Єлизавета Селянська, голова Миколаївського обласного товариства поляків, у 2013 році від польської держави нагороджена медаллю та удостоєна звання «Заслужений діяч польської культури». Доброго вам ранку! Добрий день! Разом зі мною сьогодні, разом із Єлизаветою, у нас такі маленькі помічниці, які будуть допомагати нам сьогодні вивчати польську мову. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Покажіть наших маленьких дівчаток, квіточки наші сьогоднішні. І сьогодні будемо вивчати слова, власне, чому ми вирішили вивчати польську мову взагалі цього місяця. Тому що саме в травні в Польщі відзначаються великі свята. Що це за свята? Так, травень – це взагалі місяць свят, і в Польщі 1 травня – це міжнародне це свято праці, але в Польщі це не є вільний день. 2 травня – це день прапора, а 3 травня – день Конституції. Конституція – це перша в Європі, у Польська, прийнята в 1791 році. Друга у світі після американської. Ну і як і майже у всіх країнах, перед Конституції відзначається День прапору. Це державні свята. Ще є державне свято День Незалежності, яке відзначається 11 листопада. І польською мовою це свято панствове. Так. Що ми бачимо на таблиці. Є у нас таке слово, є таке слово. Я думала, це просто державні свята взагалі. Так, це державні свята. І як у кожній країні, в Україні теж державні свята. Це головні, це День Незалежності, День Конституції. Інші свята вже йдуть. Це традиції якісь народні або релігійні, які держава дає дні, вільні дні, щоб, ну, більшість населення цієї країни, які релігію ці сповідують, могли, ну, нормально піти до церкви або до костюла і відзначити це свято. І є ще особисті свята, це день народження, або які там іменини і інші такі свята. Я пропоную зараз від наших маленьких експерточок, від наших дівчаточок дізнатися взагалі їхні враження про цю країну, враження від вивчення цієї мови, тому що, я так розумію, усі вони були в Польщі. Дівчатка, доброго вам ранку ще раз. Давайте, будь ласка, може, по декілька слів про себе і взагалі, чому вирішили вивчати польську мову? Коли завітали до Польщі? Що це за країна? Мене звати Аня, мені 13 років, і я вивчаю польську вже протягом 3 років. І я насамперед пішла на ці курси не тільки тому, що хочу вивчити нову мову, а для того, щоб потім по закінченню школи отримати там освіту. Угу. І ми вже з дівчатами були в Польщі, я можу сказати, що це дуже красива країна, і там дуже гарно люди відносяться до свого навколишнього середовища. Мене звати Софія, мені 11 років, і я теж вивчаю польську мову вже 3 роки. Що тебе вразило в Польщі? В Польщі мене вразило те, що люди дуже добрі, як одна сім'я ходять. Їм все подобається, і вони самі дуже гарні люди. Мене звуть Даша, мені 14 років. Ти була в Польщі? Розказуй. Я була в Польщі, це дуже гарна країна. Що, може, запам'яталося? Чи хотіла би ще раз відвідати? Я хочу по закінченню школи поступити в університет. Тобто дівчатка не просто так вивчають польську мову, так і сьогодні разом з нами будуть вивчати ці слова. Власне, що це за слова? Всі слова, наскільки я зрозуміла, присвячені саме святам. Так. Ну, я хочу, може, сказати, по-перше, що у польській мові свята не святкують, а обходять. Ага. Обходити свято. Ну, польською мовою обходять свято. І це може бути або державне, обходи державного свята, наприклад, це якісь виступи, конференції, паради. А якщо це особисті свята, день народження, ну, то вже святкують або у своєму колі, або йдуть кудись у кафе, і разом з друзями вони святкують. Але це обходити. У нас є таке словосполучення, за технічними проблемами, скажімо так, буквочку у нас переносимо, так, в умі, в розумі. Так, і на це я
звертаю увагу, щоб вимовляли правильно, в тому сенсі, ну, навіть не вимовляли, а щоб вживали ці слова правильно, не святкувати свята, а обходить швенто. І ще така помилка є дуже у багатьох, навіть зараз у нас теж в Україні йдуть свята, і на Фейсбуці, наприклад, багато хто знає польську мову і між собою, але не дуже знають добре польську мову, вони пишуть поздоровлення. І найголовніша помилка – це поздравям, коли один одному кажуть поздравям. Якщо там ми чуємо українською, російською мовою «поздоровляю» або там «поздоровляю з праздником», «поздоровляю зі святами», це неправильно і треба казати «поздравям» взагалі це таке «привіт». Ось я... це у нас це слово, так? Так. Так, і воно вживається, коли ми зустрічаємося, можна сказати «поздравям». Українською мовою це може сказати «доброго здоров'я». Або на закінчення, особливо у листах, на закінчення листа пишуть «поздравлям», це, ну, поки всього найкращого. Але це не є поздоровлення зі святами, це просто привіт. Так що на це треба звернути увагу. А як же ж тоді вітати? Вітають, а зараз я скажу, як вітають. Головні свята, які святкуються, це Різдво, так, і Великдень, а польською мовою це Боже Народзення і Вільканоц, це Віщолих Свят. І багато, ну, не багато, а усі поздоровляють один одного Віщолих Свят. Якщо на Різдво і на Новий рік це Віщолих Свят Щасливого Нового року, а на... Щасливого Нового року, так? Так, так, що, щоб в Новому році було все добре. І на Вільканоц або на Великдень, це нещодавно було, ну, католицька церква 21 квітня відзначала, а православна так за тиждень пізніше. То це Віщолих Свят. Тут вже кажуть смачного яйка. Це більше вже як веселих свят побажання. Так, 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 це побажання. Але я кажу, що на Різдво це щасливого Нового року, Божого Народження, а на Великдень це смачного яйка і мокрего шмігуса дингуса. Шмігус дингус стає таке свято на другий день після Великдня, і воно дуже, це традиція така, але вона відзначається у Польщі повсяк, ну, у всіх містах і в родині це обливається. Хто перший встав, навіть у родині, хто перший встав, і треба побігти швиденько і облити водою. А головне, це свято пішло з, ну, звичайно, здалека, де більшість людей жила у селі, і там за традицією це хлопці, молоді хлопці, дівчата не жінок, обливали дівчат. Це свято, якби ця традиція. Слов'янська це, традиція. Так, так, слов'янська традиція, вона у нас відроджується на заході України, але так, може, прийде сюди, тому що це таке весела традиція для молоді. І я ще хочу звернути увагу на ці картки, які стоять внизу, це листівочки, так? Так, це наше, ну, польською мовою називається картки поздоровлення. Це діти з Польщі передали, вислали нашим дітям до товариства такі картки, які вони робили своїми руками. Це була така теж громадська організація у Польщі, називається картка для родака. Тобто, да, поздоровлення для родичів за кордоном. Вони зробили своїми руками, і ми на уроках нашим дітям теж кожен отримав, і там є поздоровлення. І там у кожній карті нема поздравів. Це є веселих свят, смачного яйка, а мокрего шмігуса дингуса. Я ще звернула увагу, от у нас ще два слова є, так? Так, є ще поздоровлення. Коли поздоровляють, я вже казала, не поздравлям, а або Віщолих Свят, або, наприклад, якщо це день народження або якесь інше свято, вже не державне, тоді
складаються побажання українською мовою. І треба казати складом жичення. Ну, навіть може бути і на Різдво, і на Великдень теж побажання веселих свят, а далі складом жичення. Тобто я складаю вам побажання, щоб там все було добре, здоров'я і всього найкращого. А якщо є, якщо ми хочемо зробити якісь поздоровлення для особи, яка досягла якихось успіхів, наприклад, там закінчила школу, або закінчила школу з медаллю, або там отримала якесь місце у спортивних змаганнях або в олімпіаді, тоді кажуть «гратулює». Тобто складом жичення, складом гратуляція, гратулює, ну, за досягнення. Більш таке уточнення, так? Так, так. Тобто на різних ситуаціях, коли поздоровлення, як і українською мовою, то також і різні такі побажання, і різні вирази, і різні слова. Ну що ж, дякую вам за такий добірок слів. Я пропоную тоді разом зараз із дівчатками ще раз ці слова повторити, бо наскільки я розумію, якщо 3 роки вивчаєте польську мову, маєте вміти читати. Чи я помиляюсь? Вмію читати наші дівчатка. Зараз будемо разом із ними ще раз згадувати ці слова. Будь ласка, дівчатка, перше слово. Веселих свят. Що означає? Щасливих свят. Щасливих свят, так. І я так зрозуміла, можна використовувати до народження Христа так, і до Великодня, так? Так, головним чином це Різдво і Великдень. Угу. Далі, наступне. Складом жичення. Складаю побажання. Угу. А ви складали побажання комусь? І писали картки, малювали? Гратулюю. Вітаю. Ту-ду-ду-ду. Що означає гратулюю? Це у нас як... Це побажання для особи, яка досягла якихось успіхів. Ми її теж поздоровляємо, але це у неї не день народження, там, не якесь свято, а якась відзнака. Вона чогось досягла. І тоді ми її поздоровляємо, складаємо жичення, але говоримо «гратулює» за такі досягнення. Наступне слово. Обходжить свято. Це коли... Празднуєш свято. Відзначаєш, так? Так, відзначаєш. По-українськи, я так розумію, це ми відзначаємо, а в Польщі – обходжить. Поздрав'я. Поздравляю, вітаю, ну, можна сказати, навіть доброго дня у свята. Правильно? Ну, поздравляю, то ні. Я вже на цьому робила наголос, що не поздравляю. А ми кожного дня зустрічаємось і один одного поздравляємо. Ну, вітаємо. Так, російсько-українською це вживається трошки в іншому сенсі, тому я кажу, що на це треба звернути увагу. І якщо приїхати до Польщі або розмовляти з поляками, то поздравлям – це просто привіт. Угу. І останнє слово. Швенто панствове. Це в нас державні свята, так? Так. Державні свята. Нагадую, що минулого тижня в Польщі відзначали 2 державних свята. Це День прапора і День Конституції. Надзвичайно важливі свята. І всіх поляків, і тих, хто відноситься тією чи іншою мірою до поляків, також вітаю з цим святом. І вас вітаю з цими святами. Дякую, але я хочу сказати, що на державні свята не роблять акценти, не поздоровляють, ні, не поздоровляють один одного. Угу. Це свята держави. І тому складають офіційні поздоровлення організації або президенти, якби держава державі і організація до держави, тому що це державне свято. Я думаю, що більше нюансів, більше взагалі познайомимося з культурою Польщі ми ще в наших наступних ефірах. Нагадую, що ми сьогодні розпочинаємо вивчення польської мови, і в нашій студії сьогодні були такі 3 маленьких мої помічниці та Єлизавета Селянська, голова Миколаївського обласного товариства поляків. Дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали.